вберегти своє майно та не стати жертвою. У Миколаєві час від часу трапляються квартирні крадіжки. Зловмисники стають більш вигадливішими та без будь-яких зусиль потрапляють до помешкань. На заваді їм не стають ні двері, ні вікна. То, що допоможе зупинити квартирного злодія та за якими сценаріями найчастіше діють, про це розповіли правоохоронці. Лише за останні півроку 2021-го на території Миколаївщини було здійснено 155 квартирних крадіжок, 133 з них саме в місті Миколаєві. Якщо порівняти статистику таких злочинів за попередній рік, то вона не збільшилася, кажуть поліції. А от розкриття крадіжок у нашому регіоні таки пішло вгору та наразі становить 55%. Тобто у половині випадків вдається знайти причетних. Здебільшого діє декілька чоловік. Одна особа, одній особі це зробити важко, тому що одна особа повинна прикривати, а інша особа здебільшого проникає квартиру. Це, як правило, 2-3 та може бути більше чоловік. За допомогою спеціальних відмичок, засобів, які вони використовують, відкриваються замки квартири, проникають і швидко, пробігшись по всім місцям, де ймовірно можуть знаходитись цінні речі або гроші, викрадають і залишають помешкання. Найчастіше квартирні крадії діють нічний час або перед поверненням господарів додому. Для цього можуть слідкувати, хто і коли покидає помешкання, а також спостерігати за світлом у вікнах. Тож правоохоронці дають поради, як убезпечити своє житло. Найкращий спосіб, на мій погляд, це встановити сигналізацію до квартири, тому що в наш час це не є зовсім дорога послуга. Крім того, є зараз ж інтернет-технології, все ж ми зараз це доступно. Можна встановити такі системи, як розумний дім, тобто на мобільний телефон вам будуть приходити повідомлення. Встановлення град на вікна, тому що металопластикові вікна, як ми бачимо, показує життя, що так конструктивно вони виконані, що їх за допомогою силових способів можливо їх відкривають, скажімо так. Додатковою перешкодою для крадіїв стане і наявність тамбуру, адже аби потрапити вже до квартирних дверей, злодію потрібно буде більше часу, та ще й може привернути до себе увагу сусідів. Радять поліцейські й обирати складні замки, а також менше розповідати стороннім про отримання великих коштів. Вікторія Пінчук та Ігор Фатчишин для програми «Об'єктив сьогодні».